Дорогі брати і сестри, дивлячись сьогодні на наш зал, мені разом з вами хочеться сказати слава нашому Господу з глибини душі наш Ісус достойний славу прийняти. Одного разу до своїх учнів Він сказав важливі слова, Він задав їм питання, за кого ви почитаєте мене, Сина. Людського. І Петро зразу він довго не чекав, зразу дав глибоку відповідь, вичерпнув, сказав такі слова: Ти Христос, Син Бога Живого. Слава нашому Господу, брати і сестри, ми сьогодні, як церква і Ісуса Христа, ми знаємо, перед ким ми сьогодні знаходимося, кому ми служимо. Ми впевнені, і Ісус Христос. Не тільки Син Бога живого, він сьогодні наш особистий Спаситель. Алілуя! Дивлячись сьогодні на цей холмік, накриту скатертину, ми впевнено знаємо, якою ціною Ісус Христос став нашим Спасителем. Ми, читає, ми співаємо такий псалом, де автор виражає такі слова. Друже, глянь! Глянь на рани Христа, на терновий вінок, і пізнай, як Він любить тебе. Слава нашому Господу! Він полюбив нас вічною любов'ю, Він покликав нас, і Він каже такі слова, важливі для кожної з нас, хто заключив завіт з Ісусом Христом, прийняв водне хрещення, і Він каже, дай я там і слугам, і буде. Хто мені служить, хай за мною послідує, він залишив для нас приклад. Він залишив нам сліди, щоб ми йшли по його слідах. І тому сьогодні ми маємо особливе служіння. Кожен із нас має особливу відповідальність перед нашим Господом. Хто заключив завіт з Богом, хто сьогодні прийняв тверде рішення? Я сьогодні буду споживати тіло і буду споживати кров. Мого Господа Ісуса Христа, чому я це роблю? тому що так сказав Господь, це Його повеління. Він сказав, хто буде їсти тіло моє, хто буде пити мою кров, той матиме вічне життя. Я воскрешу Його останнього дня. Хто буде пити і їсти, той буде перебувати в мені, а я в ньому. І тому перед нами це особливе служіння, коли ми згадуємо смерть. Нашого Господа Ісуса Христа, наш час так швидко біжить, я читаю місце із Божого Слова, де написано такі слова. 22 розділ і Ісус Христос каже, Євангелист Матвій пише. «І Ісус, продовжав реч, Говорить притчами сказав: Царство Небесно, подобно чоловіку царю, який сделал брачний пір для сина свого і послав рабов своїх звать званих на брачний пир, і не хотіли прийти. Опять послав других рабов сказав, скажіть званим, вот все приготовлено, обід мой, тільці мої, і що откормлено заколото, і все готово, приходіть на брачний пир. Но вони, пренебрегши, то: пошли хто на поле своє, хто на торговлю свою. Прочие же, схватив рабов его, оскорбили и убили. Услышав о сем, царь разгневался и послал войска свои, истребил убийц он их и сжег город их. Тогда говорит он рабам своим, брачный пир готов, а званные не были достойны. Итак, пойдите на распутье, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. І раби вийдя на дороги собрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і брачний пір наповнився возліжащими. Брати і сестри, читаючи цей текст із Божого Слова, Ісус багато говорив притчами і каже до учнів своїх, вам дано знати тайни Царства Божого, а іншим у притчах. Чита... Читаючи цей текст із Божого Слова, ми розуміємо, за кого це сказано: за господаря, який зробив весільну вечерю для свого сина. І ми знаємо твердо, що сказано за Ісуса Христа і за рабів, які були кими, брати і сестри, як сьогодні мало тих людей, хто хоче бути в числі посланників, розуміючи те. Що посланник Ісуса Христа це не легка місія, це благословенна місія, але вона надто тяжка місія. І коли Ісус Христос проповідував Слово Боже, Він мав на увазі особисто себе як посланника. І Він говорив іншу притчу, перед тим в розділі написано такі слова, що один Господар посадив виноградник у своєму винограднику. Поставив виноградарів, і все зробив у тому винограднику, і огорожу поставив, і викопав точило, і поставив башню, все, що необхідно для виноградника, щоб він приносив плоди, він все зробив щоб і цей виноградник орошався водою. Щоб він був добре удобрений, він все абсолютно зробив, і поставив виноградарів, і написано відлучився. І за деякий час він посилає знову ж таки своїх послаників, і він посилає, каже, візьміть плоди у виноградарів, посилає своїх слуг, і написано: виноградарі оказалися людьми жстокими, людьми злими, людьми, які не боялися Господа, які, можливо, прийшли для, то, для своєї користі. І написано вони цих слуг, оскорбили і убили. Він сильніших слуг посилає, візьміть плоди у моїх виноградарів, вони каже, і з тими зробили те саме. І на кінець написано, хазяїн посилає свого сина. Він послав свого сина і каже: можливо, вони посоромляться мого сина і не зроблять з ним те, що зробили з моїми слугами, посланниками, попередниками. Написано, приходить син, вони пізнали його. І сказали, да, це син, це наслідник, підемо вб'єм його і завладієм повністю виноградником насліддям батька. Брати і сестри, що робить хазяїн з тими винограданами? Написано він, знищить їх. Брати і сестри, посланік наш Ісус Христос сьогодні, слава нашому Господу. І ми читаємо апостол Павло до Євреїв каже, і так, браття, святиє є в небесному Званії, Уразумійте посланіка і сповідання нашого, посланіка і первосвященника сповідання нашого, котрий вірен, поставившому Його. Брати і сестри, Ісус Христос, коли ми читаємо, Він сказав притчу за цих людей, які були покликані на весільну вечерю агнця. Вони не хотіли прийти, вони різні причини шукали. Але написано, ми читаємо в Откровенні, 19 розділ. Ми читаємо такі слова, блаженне званий є на брачню вечерю Агнця. І він кликав, і він сьогодні кличе, щоб брачний пір наповнився возліжащими. Але що сталося з тими людьми? Які не захотіли прийти, Христос каже звані небелі достойні. Сьогодні хотілося би трошечки нагадати про достоинство і недостойство, хто достойний, а хто недостойний. І коли ми читаємо за причастя, не один раз ми нагадуємо цей вірш із Божого Слова, всякий раз, коли ви їсте хліб цей і п'єте з чаши цієї. Ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І Павло каже: посіму, хто буде їсть хліб цей? і під чашу Господню недостойно віно він буде проти тіла і крові Господній. Читаємо Боже Слово за Ісуса Христа, п'ятий розділ відкровені, четвертий розділ відкров'яні, і ми читаємо небожителі славлять Творця неба і землі. Славлять агця Божого і Ісуса Христа. І вони кажуть: «Достоїн ти, агнець, Достоїн ти, чому такі слова благословенні, сказані небожителями, прославляючи Його, Ти достойний, що сталося причиною або стержнем того, що і Ісус Христос удостої... удостоївся, і зняти печаті, і прийняти честь. Славу і силу, каже, ти був заклан і кров'ю своєю, і скупив нас Богу і всякого коліна, язика, племені і народу. Слава нашому Господу. Він зробив нас царями і священниками, нашому Господу, творцю неба і землі. Він був заколений, Він віддав себе в жертву і сьогодні бажає, щоб кожен із нас. Був удостоєн прийняти Його тіло і Його кров. Тому, брати і сестри, хай Господь нас благословить. Чому Він достойний, брати і сестри? Я нагадаю, тому що у нього були ці добрі качества, благоговіння, страх, смиріння і послушання. Брати і сестри. Це необхідно для кожного християнина. Ми читаємо, апостол Павло, каже, своє пісня за Ісуса Христа і пише такі слова, Он, будучи образом Божим, не почитав хищенням быть рівним Богу, но уничижив себе, прийняв образ раба і по виду став, як человек, смирив себе і був послушний до смерті і смерті кресно, і слава нашому Господу, Він був послушний Отцю Небесному. Произошов на небі совет. кого нам послати? Людство гине в гріхах, людство гине, творіння Боже гине. І був совет. І Христос каже: Отче, я йду виконати волю Твою. Браття і сестри! І Ісус Христос зробив свою місію, Він був посланником. Він був тим Сином, який пішов і прийшов, щоби взяти плоди. І каже: прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Брати і сестри, свої його вбили, прийняли і Ісуса Христа не як Спасителя, і зрадили Його. Прийшов до своїх, свої не прийняли, тим, які прийняли, віруючим, він дав владу бути його дітьми, слава нашому Господу. Страх Божий був в Ісусі Христі. Ми читаємо 11 розділ пророка Ісаїї. сказано такі слова, і проїзд Про отраст, від от корня Єсеєва, і каже, на найом дух. Господін. І страхом Господнім і сполниться, судить не по взгляду очей своїх, он будет решать дела по правде. брати і сестри, страхом Господнім і сполниться. І через то йому співають нову пісню на небі. Достоїн ти, Агнець, прийняти честь, славу і силу. брати і сестри. Хай Господь нас благословить. Для того, щоб нам бути достойними учасниками святині Господній, для того, щоб нам удостоїтися, ми своєю силою це ніколи не зробимо. Є кров Ісуса Христа на цьому місці слава нашому Господу. Апостол Павло пише своє пісня до філіппійців і каже такі слова: Только живіть достойно благовіствування Христова. Ось залог нашого благословіння, залог нашого достоинства, живіть достойно, благовіствування Христова. І Ісус Христос прийшов. Він приніс Євангеліє, і Він, проповідуючи Слово Боже до людей, Він говорить такі слова. Прийшов час, виконався час. Повірте в Євангеліє, я своїми словами скажу, брати і сестри, Хай Господь благословить нас, коли Ісус Христос посилав своїх учнів на проповідь, посилав і апостол Павло проповідував Ізраїлю, вони відкидали Слово Боже. Прийшов в Антіохію, апостол Павло, Варнава, проповідують, а вони насміхаються, вони не приймають Слова Божого. І каже апостол Павло: ви самі отвергаєте Слово Боже. І робите себе недостойними вічної житні. І тому апостол Павло каже: проповідувати я буду язичникам, які почують, які приймуть Слово Боже, які отримають спасіння. Брати і сестри, Бог сьогодні кличе на весільну вечерю Агнця. Прийде час. Ми того часу чекаємо, коли настане той день весілля. І Ісус Христос, і Його невіста, церква і Ісуса Христа. Але ми пам'ятаємо, коли брачний пір наповнився людьми, і хазяїн зайшов подивитися всіх званих, і побачив одного чоловіка не в весільній одежі, і каже друг, як ти сюди прийшов не в весільній одежі. Брати і сестри, нам сьогодні даний час. Зодягнутися в висон чистий і світлий, у цю одежу, яку Бог подарував кожному із нас, коли ми пішли за нашим Господом і Ісусом Христом. Він дарував нам ці одежі праведності, Він їх убілив кров'ю своєю, він нас одягнув у світлу одежу весон, брати і сестри! І тому хай Бог допоможе нам завжди берегти наші одежі, коли настане той час. Пройде перевірка нашого духовного стану, ми окажемося у числі блаженних, блаженне є на весільну вечерю Агнця. Брати і сестри, хай допоможе нам Бог, благословить кожного із нас. І сьогодні ми будемо просити <кх> Божого благословення і на другу частину нашого служіння, що хай кожен із нас. Буде достойним учасником у святині Господній, щоб ніхто з гріхом не протягнув свою руку для святині. Потому що Господь, кого любить, того облічає і того наказує, і дивлячись на наше життя. Хто недостойно участвує, Павло каже: він суд собі, їсть і п'є. Хай Бог допоможе нам, щоби ми з благоговінням, зі страхом Господнім. Звершували цю велику святиню, споживаючи тіло і кров нашого Господа і Ісуса Христа. Ми будемо просити Божого благословіння на другу частину нашого служіння, ми встанемо на наші ноги, брати і сестри. І перед молитвою, можливо, хтось відчуває якийсь сумнів. Ви можете заявити, і ми помолимося за вас, щоб Господь дав нам кожному з дерзновінням, з відвагою протягнути свою руку. До цієї святині і спожити її, хай Бог нас благословить. Помолимся, брати і сестри, помолимся, Бог бачить ваші серця, хай кожну із нас Бог благословить. Молимося.